Українські онкохворі потребують негайної допомоги від держави. В зоні особливого ризику ті, кому потрібна пересадка кісткового мозку. Ситуація настільки критична, що на їхню підтримку регулярно влаштовують загальнонаціональні акції та пікети. Останній цими днями відбувся під стінами Кабміну. Цю проблему потрібно було вирішувати давним-давно. І виділено додаткових коштів, по-перше, для фінансування лікування людей за кордоном – це одна проблема. Друга проблема – те, що черга має бути постійно живою і справедливою. Список хворих, що потребують пересадки кісткового мозку, налічує понад 100 осіб. Фінансування державою передбачено, але поки не виділено. Хоча депутати проголосували за надання близько 190 мільйонів гривень з 4 мільйонів необхідних. Отже, сьогодні пацієнти помирають, не дочекавшись фінансування. Ми не збираємося тут зараз починати нову революцію. Ми просто зібралися для того, щоб відстояти права пацієнтів на лікування. Якщо їх не можуть вилікувати в Україні, якщо держава гарантує, що таким пацієнтам можна за рахунок держави, за рахунок виділених коштів їхати, лікуватися за кордон, робити потрібні операції, трансплантації. Але зараз ці пацієнти, вони не можуть отримати цього лікування. В черзі, в офіційній черзі державній на лікування за кордоном зараз знаходиться 93 особи. Ще до 30 людей чекають, поки збереться комісія МОЗу, щоб їх в цю чергу поставити. Серед хворих, які очікують термінової операції, ірпінець Ігор Остапчук. Його діагноз – гострий лейкоз. Позаду вже 5 курсів хіміотерапії. Ігор потребує термінової операції вартістю 110 тисяч доларів. Дружина Ігора, Жанна Остапчук, вдячна громаді Ірпеня та усім небайдужим, хто вже долучився до благодійної допомоги її чоловіку. Погляд також звертається до всіх, хто хоче і може взяти участь у цій шляхетній справі. Усі разом ми здатні врятувати молоде життя нашого земляка. Катерина Цибуліна, Олександр Цибулін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».